Польща не згинела, доки ми живемо, що нам обця примовляла, шаблю об'їжемо. Марш, марш до Бромськи, єще вольські до Польські, за твоїм пшеводи злончимся з народи. Ж я не можу говорити. А про що то пісня? Бо я не зрозуміла ні одного слова. Їхав козак на Саксоні, видів ябка на яблоні, видів ябка, видів слівки, ще й до того гарні дівки. А то вже так. То що я тільки запам'ятала. Може ще якусь пам'ятаєш? Якось не знаю такого.